я хотів би звернутися до борців з офшорами, які тут нам показують шоу, що в цьому залі, що там через стінку. Може, ви не знаєте, але тільки на рахунках Державного ощадного банку в офшорі Януковича в даний момент 1 300 000 000 000 доларів. Це більше 30 мільярдів гривень. Я ні разу не чув ні на одному ток-шоу, щоб хтось із цих захисників простого народу сказав хоч одне слово, що їх треба перерахувати в державний бюджет, що з цих коштів треба профінансувати державне оборонне замовлення, що остаток цих коштів треба направити на підвищення соціальних стандартів. Чому? Ви знаєте, складається таке враження, що ці люди напряму заінтересовані в тому, щоб Янукович і далі володів цими капіталами. Я ще раз хочу підкреслити, станом на сьогодні 500 мільйонів доларів знаходяться тільки готівкою, 850 знаходяться в цінних паперах, але до кінця року 600 мільйонів доларів буде погашено. Люди добрі, якщо ми себе поважаємо, якщо ми дійсно парламент, а не піар-площина для демагогів, популістів, брехунів, ну давайте ж поставимо крапку в цьому питанні. Я 20 разів виступав і говорив, наша держава, ми з вами не фінансуємо нашу армію державної оборони замовлення. Я 100 разів повторював, що ми зірвали програму. Знаєте, ну не буду повторюватися, але хочу сказати, сьогодні будуть фракції, фракція Народного фронту. Я вважаю, що це не то, що недопустимо, а що так не повинно бути. Я не хочу там ставити якихось ультиматів, але хочу сказати, я підтримую співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Але у нас, вибачте мене, оці кошти, вони співстанні з цим траншем, про які всі розказують. Ну, може, давайте заберемо вкраденому народу і повернемо всім нашій державі, потім будемо рухатися, чи далі будемо займатися демагогією.